Страви, які треба лише відкрити і смакувати. Дніпровські волонтери доправили до 2 сіл на Херсонщині 9,5 тонн гуманітарної допомоги. Населені пункти лише в кількох кілометрах від російських позицій на лівому березі Дніпра. Тож, попри деокупацію, там її досі немає води, світла і газу. Куховарити неможливо, тому цей вантаж для місцевих – справжній порятунок. Його вистачить тисячам людей щонайменше на місяць. Заїхали волонтери і в самий Херсон. ЗСУ звільнили Херсон торік, 11 листопада. Проте він й досі під щоденними обстрілами армії РФ. Але попри атаки росіян, життя продовжується. У місто поступово повертаються люди, а коли не лунають вибухи, на вулицях чутно дитячий сміх. Для маленьких херсонців, які разом з батьками пережили жахи окупації, дніпровські волонтери привезли іграшки, солодощі та гаджети для навчання. Жанна, яка із 2 дітьми пережила окупацію рідного міста, розповідає, вони майже жили в коридорі. Там їли і там же спали. Дуже чекали на українських військових і готувалися до вуличних боїв. Склали тривожні валізки та зробили запас продуктів. Деокупація Херсона стала найщасливішим днем, каже Жанна. Хоча зізнається, спершу думали, ворог влаштував провокацію. Нині з нетерпінням чекає звільнення лівобережжя. Там живуть її батьки. Їм дуже важко, бо ворог обстрілює місто сам. Тобто, коли починаються обстріли, контрбатарейні бої, вони самі беруть і по місту обстрілюють, куди прилетить. Там люди дійсно наші. Це не правда, що кажуть, що там залишились ті, кого це влаштовує. Ні. От тільки що проїжджали, це була в нас зліва нова Каховка. Ну, скільки тут буквально до неї? Метрів, може, 500-800. Вона окупована. Працюємо тут впритул. Так дістаються деяких сіл правобережної Херсонщини волонтери, які везуть гуманітарну допомогу. Кажуть, попри звільнення, люди там вдень і вночі під прицілом ворога. Спочатку була тільки одна емоція – гнів і ярість. А зараз, ну що, хочеться допомогти. Як можна більше. Все відбудується, все відстроїться. Я оптиміст, не знаю. Я вже стільки вже цього бачив горя, але все одно я вірю в те, що все буде як найкраще. По розбитих дорогах волонтери доїжджають до 2 сіл. Між ними та ворогом на лівому березі Дніпра якийсь кілометр по воді. Тому прибережні населені пункти обстрілюють навіть з кулемету. Ой, пролітають, ми вже не знаємо. Ну, так, якщо я вже посчитував, що десь снарядів 11-12 в сутки прилітають. Кидають із дроном, навіть кидають лимонки, кидають гранати з дрону. У місцевих жителів й досі немає світла, води, газу і зв'язку. Про магазини й мова не йде. Тому 950 коробок гуманітарки стануть у пригоді. Тим більше там їжа, яку не потрібно готувати. Відкриваєш пакет і страва готова. Пакунки розподілили між жителями 2 сіл. Це вже готова їжа, наприклад, каша пшенична з куркою та овочами, яку можна, не розігріваючи, зараз прямо з'їсти. Солодке печиво, та воно смачно, швидко, і не потрібно розігрівати. Продуктів вистачить місцевим щонайменше на місяць. Але щоб розвантажити коробки, у людей кілька хвилин. Бо окупанти щоразу цинічно обстрілюють пункти роздачі гуманітарки. Так було і нещодавно, коли в село привезли хліб. Росіяни з дронів скинули снаряди просто в натовп. Був прильот сюди, але ми не знали, що це було попередження, то, що приїхали до нас волонтери. Четверо у нас було, двоє було неважкі, двоє було лицеве якраз осколочне, і Сергій було важке поранення, і він загинув. На жаль, це така наша історія, життя нашого села таке. Щоб убезпечитися від атак, люди подвоє хутко розвозять допомогу по вцілілих будинках. За рік росіяни знищили 80% села. По черзі перевозити, по хатах, ось. Місцеві розповідають, попри негаразди та обстріли, засадили свої городи. Овочі та зелень вже навіть проростають. Втім, якщо з продуктами ситуація стабілізувалася, ліки все ще в дефіциті. Зараз у нас можна в Берислав проїхати, ми там аптека там відкрита, ми там хто їде, у кого, то хлопці їдуть в Берислав, ми дамо гроші, вони покупають, ділимося друг з другом. У мене сестра в лікарні працює, і вона мені допомагає, я людям теж допомагаю, що у кого є. Коротше, отак ділимося. Волонтери кажуть, російські війська не лише щодня продовжують терор мирного населення. Тікаючи з правого берега, окупанти спеціально потрощили всю критичну інфраструктуру. Насамперед, мережі водопостачання.
Для Новоолександрівської громади це дуже важливо, тому що головна проблема там – це відсутність води. Саме тому для цієї громади ми відкрили збір разом з волонтерами, об'єднались. Ми вже зібрали 200 тисяч гривень, на 8 насосів там потрібно 260 тисяч гривень. Ми вже практично закрили збір. Перші насоси дніпровські волонтери доправлять і встановлять у громаді вже наступного тижня. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».